бюджетний тиждень та передсвяткова метушня. Про це у підсумковій програмі «7 днів сьогодні». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у випуску підсумкової програми наші журналісти розкажуть про те, якими цифрами житиме область наступного року та хто як готується до свят. Тож далі дивіться. Головний кошторис – ухвалений бюджет. Фінанси області, скарбниці міст та районів, економія та реструктуризація, прогазові борги, сирітська доля, життя в інтернаті. Ціна святкування, вартість свята, стежками туристів, зимові пригоди на Закарпатті. Про це все та набагато більше дивіться вже за мить. Головна подія тижня, що минає. Народні депутати ухвалили проект закону про державний бюджет на 2017 рік. Відповідне рішення підтримали в цілому 274 народні депутати. У державному бюджеті передбачили підняття заробітних плат вчителям та лікарям. На субсидії закладено загалом більше 50 мільярдів гривень. Передбачене збільшення фінансування на оборону держави та підняття мінімальних заробітних плат і пенсій. Прем'єр-міністр України обіцяє, що місцеві бюджети у 2017 році зростуть мінімум на 25%. У проєкті держбюджету на 2017 зберігається система фінансової децентралізації. Від зміни системи акцизу місцеві бюджети додатково мали б отримати 2 мільярди гривень та більше 7 мільярдів від підвищення мінімальної зарплати. За словами Гройсмана, бюджети сформовано так, що вони дозволять розвиватись територіальним громадам. Про те, як ухвалювали державний бюджет та що про нього кажуть на Закарпатті, де поки що децентралізація поки гальмується, дивіться далі. Починаючи з 16-ї години вівторка і так цілу ніч аж до 5-ї ранку середи. Не без суперечок, зауважень, поправок. Однак бюджетна ніч видалась таки продуктивною. Чи не вперше головний фінансовий документ України затвердили вчасно. Це бюджет оборони всього вільного світу. І ми, голосуючи за нього, голосували за наших хлопців на передовій, які сьогодні потребують підтримки. Прошу включити, я оголошу по фракціях. Будь ласка. Блок Петра Порошенка – 122, Народний фронт – 74, Опозиційний блок – 0, Самопоміч – 5, Радикальна партія Олега Ляшка – 18, Батьківщина – 0, Партія Відродження – 24, Воля народу – 13. Позафракційні – 18. Народні депутати ухвалили проект закону про державний бюджет на 2017 рік. Відповідне рішення підтримали в цілому 274 нардепи. Дефіцит держбюджету в наступному році складатиме 3% валового внутрішнього продукту. З 1 січня 2017 року мінімальна зарплата зросте удвічі – із 1600 до 3200 гривень. Під час виступу перед народними депутатами прем'єр назвав ріст фінансових ресурсів місцевих бюджетів. 14-й слайд, будь ласка. Шановні колеги, подивіться. Фінансовий ресурс місцевих бюджетів на 2017 рік буде дорівнювати 424 мільярда гривень. Ріст проти 2016 року 86 мільярдів плюс 28%. Проти 2015 року місцеві бюджети збільшились на 132 мільярда, це плюс 45%. Прогнозний обсяг доходів місцевих бюджетів на 2017 рік 185 мільярдів, що ще на 25% більше, ніж ми в цьому році. І вже наступного року очікують на підняття заробітних плат вчителям та лікарям. Зарплата лікаря в 2017 році зросте не менше, ніж на 36%. А наступний слайд дайте, будь ласка. А для українського вчителя на 49,6%. Український вчитель отримає від 1672 гривні до 2140 гривень щомісяця своєї доплати. Це і означає фінансова децентралізація і соціальна справедливість. Тому цей закон відкриває можливості для підвищення, в тому числі, мінімальних заробітних плат в країні. У дорожній фонд з бюджету буде направлено більше 14 мільярдів гривень. Фонд зможе акумулювати кошти міжнародних фінансових організацій, що дозволить додатково залучити більше 27 мільярдів гривень. На розвиток сільського господарства виділено 5,5 мільярдів або 1% ВВП від обсягу виробництва сільського господарства. Із них майже 3 мільярди гривень планується спрямувати на дотації малим і середнім фермерським господарствам. Допомога виділятиметься і на закупівлю техніки, що дасть поштовх для розвитку вітчизняних підприємств сільськогосподарського машинобудування. Володимир Гройсман відзначив, що державний бюджет на 2017 рік – це людиноцентричний бюджет, що дозволить розпочати відновлення соціальної справедливості та відродження національної економіки. Це людоцентричний бюджет. Ми забезпечуємо видатки оборони. Ми будемо будувати масштабні дороги.
Ми будемо підтримувати аграрний сектор. Ми підвищимо заробітну плату вчителям на 50%, на 30% лікарям. Ми 6 мільярдів виділимо на кошти на ліки. Отож, конкретніше до цифр. В новому бюджеті схвалені макропоказники, які передбачають зростання ВВП в 2017 році на 3-4%. Інфляцію на рівні 8,1%. Рівень безробіття 8,6%. Прогнозований рівень держборгу 66,8% ВВП і курс гривні на рівні 27 гривень 20 копійок за долар. Прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць встановлюється в розмірі з 1 січня 2017 року 1544 гривні, з 1 травня 1624 гривні, 1 грудня 1700 гривень. При цьому мінімальну заробітну плату передбачається встановити в 2017 році в місячному розмірі з 1 січня 3200 гривень. Доходи до держбюджету в 2017 році передбачено в розмірі 721,4 мільярда гривень, а витрати 794 мільярда гривень. Дефіцит бюджету складає 77,5 мільярда гривень. 3% ВВП. Парламент прийняв зміни до податкового кодексу. Зокрема, підвищуються акцизи і рентні платежі, скасовується збір з операцій з валютами. З 1 січня 2017 року передбачено підвищення акцизів на пиво на 12% – до 2 гривень 78 копійок літр, на лікаро-горілчані вироби на 20% – до 126 гривень 96 копійок літр 100% спирту. Акциз на цигарки специфічною ставкою зросте на 40% – до 445 гривень 56 копійок за 1 тисячу штук, без підвищення адвалорної ставки 12%. В бюджеті 2017-го передбачили на медицину на 18% більше, порівняно з 2016 роком. Сума становить 88 мільярдів 673 мільйони гривень. Остаточний проєкт ще не оприлюднений. Говорити, як вплине основний фінансовий документ на місцеві бюджети зарано, зазначають закарпатські обласні обранці. Прогнозовано виділено 1 мільярд на підтримку громад. І чим більше стає громад, тим кожна громада починає отримувати менше дотацій із державного бюджету. І це підтверджує десь нашу позицію того, що ми повинні спочатку економічно формувати ці громади, а не створювати громади для того, щоб вони просто створилися, а потім не знали, як їх утримувати. Однак таку позицію підтримують не всі. Процес об'єднання важливий, він повинен йти своєю чергою, тим паче кошти передбачені, зазначає депутат Андрій Шекета. Держава в державному бюджеті передбачає додаткові якісь фінансування об'єднаних громадам. Це так само, в принципі, позитив. Ясно, що хотілося б більше, але раз дають хоча б щось, то це вже краще, ніж нуль. Але для того, щоб давати повністю відповідати по кожному пункту, треба дуже добре його вивчити. От ті проблеми, які були пробіли у вигляді фінансування для освіти і медицини, що не йшло, що по цьому бюджету державному не могло йти через відповідні субвенції, буде йти як профінансовано як дотації. Це насправді добре і позитивно. Державний фонд регіонального розвитку збільшено у 2,2 рази, а обсяг додаткової дотації на отримання бюджетних закладів становитиме 14,9 мільярдів гривень. У свою чергу мер Ужгорода передбачає, на місцях буде нелегко, адже заклади профтехосвіти знову ж таки на плечах органів місцевого самоврядування. Хоча й каже, про щось говорити поки що рано. Після офіційного опублікування ми побачимо, що саме прийнято нашою Верховною Радою. Соціальним його назвати не можна практично. Ці зарплати, що 3200, вони назначили по факту з учетом налогів, получиться 2500. Саме обідно за тих людей, які получають, допустимо, ту же субсидію. Тому що з одного боку вони набавили 2500, людина получить на руки. Менше получить на субсидію. Це мінус піде з того, що тепер типу, держава платить. Бюджет затверджують поступово, починаючи потижнево, а у нас то так, як все, коли вже білети на руках. Можна говорити багато там про соціальну сферу, але все ж таки на майбутнє. Тобто держава в важкій ситуації, і якщо буде популістське розподілення всіх благ всім нуждаючимся, ну ми ніколи не виберемося з цієї ями. Державний бюджет наш – це, звичайно, скоріше політичний документ, ніж документ, по якому буде жити держава. Тому що, ну як ми знаємо, в нього постійно вносяться зміни, правки. А вже з 1 січня на українців очікує підняття мінімальної зарплати, збільшення зарплат вчителям та медикам. Згодом обіцяні європейські дороги. Як би не було, наявність бюджету все ж краще, ніж його відсутність. Тим паче прийнятий бюджет не є константою і підлягає змінам. Справжній парад ухвалення бюджетів був цього тижня на Закарпатті. Ухвалили обласний та цілий ряд міських і районних. Про те, за що сподіваються жити в області, у підбірці моїх колег дивіться далі. Головний фінансовий документ затвердили, відтак приступили закладати бюджет на 2017 рік. Цього тижня голосували за більше як 5-мільярдний бюджет обласні обранці. Голосували руками через несправності системи ВІЧ.
Та збої в системі не завадили депутатам затвердити бюджет, хоч і не обійшлось без суперечок. Субвенція освітня лише на оплату педагогічним працівникам. А оплата... Хто бачив бюджет 16-17 року? Хто? По крайній мірі, я читав інформацію міністра освіти і науки, поступають попередження про можливе звільнення з роботи. Де? Кого звільнення? От вас було... Собкова, кого скорочують? Шановні колеги, ми не бачили закон про державний бюджет на 17-й рік. А як приймати? А він приймається паралельно, незалежно. Ні, так кого скорочують, скажіть? Депутати зауважили, що є наказ на звільнення вчителів, адже міські бюджети не потягнуть фінансування закладів. Однак озвучену інформацію очільниця департаменту освіти області спростувала. Голова ОДА також зауважив, що на фінансування закладів освіти та медицини для оплати комунальних послуг передбачена у держказні додаткова як окрема дотація. Я передам слова генерала. Шановні колеги освітяни, ні одне звільнення від техпрацівника до педагогічного в області не буде. Це нас запевнено. А скажи, що було в цьому? Ні, не було і не буде. Депутати сперечались. Кажуть, бюджету вистачить максимум на півроку. У свою чергу Петро Лазар, директор департаменту фінансів ОДА, запевнив, ситуацію будуть контролювати. Департамент фінансів буде здійснювати експертизу всіх прийнятих районних бюджетів і бюджетів об'єднаних територіальних громад. І ми там вже побачимо, кому не вистачає на півроку, чи кому не вистачає лише на один місяць. І таким чином будемо вже просити кошти, якщо це буде потрібно, у кабінеті міністрів. Ще жодного року не було, щоб якийсь район залишився без заробітної плати. Загальному обсяг ресурсу загального фонду обласного бюджету на 2017 рік прогнозується в сумі понад 5 мільярдів гривень. З них базова дотація у сумі 106 мільйонів 142 тисячі гривень та додаткова дотація з державного бюджету. Депутати затвердили бюджет більшістю голосів. Бюджет ми повинні були прийняти згідно закону про державний бюджет до 25 грудня. На щастя, державний бюджет прийнятий, тобто нам не треба буде вносити правки. Наш бюджет нам вдалося звести збалансованим. Надіємося, що будемо могти також за рахунок бюджету розвитку щось і відбудовувати на території Закарпаття. Обґрунтували свою позицію і депутати тих фракцій, які утримались від голосування. Немає прозорості в діях влади сьогоднішньої закарпатської. Як в тому, що я сказав по першому питанню, так не було у прозорості в діях влади при формуванні бюджету на 2017 рік. Не було обговорено на комісіях, не було доступно доведено бюджет нам, особисто депутатам обласної ради. Ми не проти, да? Стратегічно ми не були проти того документа, але є в обласній раді сформована більшість чітка, да? БПП, Відродження, угорці і опозиційний блок, вони несуть політичну відповідальність за те, що відбувається. Проєкт бюджету області затверджено вчасно, ну а в процесі року депутати мають право коригувати виділення коштів. Варто сподіватися, що цей процес таки буде прозорим та справедливим. А тим часом, як обласні депутати завершили сперечатися стосовно фінансових питань, ужгородські міські тільки почали. Питання бюджету в порядку денному – одне з останніх. Щоправда, тут у міській сесійній залі особливо не сперечались. Більшістю бюджет затвердили. Тож в наступному році передбачені доходи в розмірі 1 мільярд 48 мільйонів. Видатки ж становлять 1 мільярд 47 мільйонів. В зв'язку з тим, що піднімається мінімальна заробітна плата до 3200, звичайно, виросте податок з доходів фізичних осіб. І ми побачимо, скільки коштів місто зможе отримати в 2017 році. Голосували за бюджет злагоджено, адже мер має в Раді більшість, однак були й ті, хто проти прийнятого рішення. 22 мільйони 700 тисяч гривень фактично вимивається з бюджету, їх перенаправляють на свої фірми, де так звана компенсація за пільгове перевезення. Цього року близько 14 мільйонів таким чином з бюджету вивели, на наступний 23 мільйони фактично. Це величезні суми, тому що раніше 3 мільйони, 4 мільйони і цього вистачало. Це дуже погано, тому що це більше від сум, яку необхідно, щоб лікарства забезпечити всі медичні заклади міста. Оце от проголосували, на жаль. І також погана така новина. У 1,5-2 рази підняли розмір співфінансування мешканців для проведення капремонтів. Для жителів Хуста та місцевої влади, зокрема, рік, що минає, був непростим. Незважаючи на труднощі, цього року у місті над Тисою відбулися великі зміни. Якщо б не було злагодженої підтримки громади міста Хуста, ми б не змогли отримати ті результати.
Здебільшого у році 2016-му працювали над покращенням інфраструктури міста. Звичайно, наразі є безліч проблем, які ще не вдалося вирішити. У міській раді запевняють, що це лише питання часу. У нас не було ні заборгованості і нема по зарплаті. На сьогоднішній день приємно констатувати те, що ми повністю розрахувалися нашу частину грошей, яка йшла нам з державного бюджету по субвенції, ми віддали медицині для повного розрахунку. Ми закрили всю нашу зарплату нашим дошкільним і шкільним закладам на території міста Хуста. Ми закрили все, що було на нас покладено для наших профтехучилищ 4 і 10. З 1 січня вони переходять і будуть фінансуватися з обласного бюджету. Тобто це добре. Міський бюджет на 2017 рік депутати також прийняли у четвер, 22 грудня. Сесія пройшла, я би сказав, в нормальному руслі. Були ряд критичних зауважень. Я подякував всім депутатам Хуської міської ради за ту активну позицію. В українців з першого дня року піднімається мінімальна заробітна плата до 3200 гривень. Ми дуже раді, що піднімається заробітна плата, або я би дуже хотіла, щоб була стабільність. Заробітну плату, якщо нам піднімуть, а за ними вже піднімають ціни, значить, то не є ніякого смислу. Тут же інфляція все сожре за 5 хвилин. Дуже б хотілося, щоб заробітна плата, підвищення її, вірніше, не потягло за собою підвищення цін. У бюджеті наступний рік, який ми проголосували, враховані ці всі питання. І тобто ці всі питання будуть уже з 1 січня фінансуватися по збільшеній мінімальній платі. Тож, якщо у 2016 році держава за рахунок освітньої субвенції повністю забезпечувала утримання загальноосвітніх шкіл та гімназій, то на 2017 рік цією субвенцією покриється лише виплата зарплати педагогічним працівникам, а от заробітна плата адмін та техперсоналу, утримання шкіл та енергоносії – все це ляже додатковим тягарем на місцеві бюджети. Однак у казні Хуста і такі зміни передбачені. У міській раді зазначають, що незабаром проведуть коригування бюджету міста 2017. Передбачається зараз схема, що міським бюджетом буде перераховуватися 13% від загальнодержавних податків. Розрахувати зараз, яка то буде сума, ну, не маючи бази, ми не готові, але є зазначено в бюджетному кодексі і в податковому, що поступлення цього має бути не менше 2016 року. Бюджет 2016 року у Хусті ж перевиконали. Перевиконання склало близько 30 мільйонів. Однак прогнозувати, що так буде і у році наступному, наразі важко. Міський голова каже, пошук додаткових джерел фінансування єдиний і таки кращий спосіб розвиватися. У цьому році, ви знаєте, ми освоїли з польськими нашими колегами грантових проєктів по доводу 380 тисяч євро. Ми з словаками отримали порядка до 200 тисяч євро коштів, що ми зробили для міста, і ряд інших питань. Тому задача стоїть перед нами дуже серйозна, серйозно працювати з нашими партнерами, щоб ми могли дійсно отримати ще одне джерело доходу міста Хуст. Це проєкт. Зараз ми активно працюємо знову з нашими польськими колегами, це місто Леско в Польщі, де ми активно готуємо матеріали порядка на 550 тисяч євро для проведення каналізаційних мереж у місті Хусті, бо це є дуже серйозна проблема. А також внесено зміни до бюджету на рік поточний та ухвалено бюджет і в Хустському районі. Проєкт передбачено в такому районному бюджету 603 мільйони 122 тисяч 400, такі ж суми, тобто 603 тисяч 121 тисяч передбачено додаткову частину, а також бюджет 2017 року має дефіцит, то вирішили по допомогу звернутися до представників вищої влади. Просимо надати допомогу у фінансуванні районного бюджету у сумі там 40 мільйонів для повного забезпечення фінансування соціальних закладів. Така пропозиція знайшла підтримку у депутатів. Щоправда, пункт про капітальні видатки, які розподіляла держадміністрація, відправили на доопрацювання. Власне, бюджет Хуського району прийняли. У Тячівському районі бюджет, який ухвалили у районі, радше можна назвати бюджетом допомог, аніж бюджетом розвитку. Ну, у нас бюджет затверджений по видаткам і доходам трохи більше 1 100 мільйонів. Це перший раз ми шанули, скажімо так, через мільярд, але, на жаль, там дуже багато соціальних допомог, субсидій, які сягають половина бюджету, тобто під 600 мільйонів.
Власних надходжень району 2017 році матиме не більше 20% загального бюджету. Переважно це податки від великих підприємств, платників податків. На території діють три лісгоспи, плюс працюють тут і приватні підприємці. Інші джерела наповнення – різноманітні субвенції. Втім, їх недостатньо. Частину субвенцій, отриманих від держави, віддадуть району – Ітячівська та Вільховецька об'єднані громади. Це стосується вторинної медицини та інших об'єктів та закладів спільного користування. А у Виноградівському бюджеті нововведення – витрати на утримання шкіл, заробітна плата господарського персоналу та оплата енергоносіїв медичних установ, що оплачуватимуться з районного бюджету. Дещо можна буде покрити за рахунок дотацій та субвенцій. Умови бюджету погані, але на протязі року ми їх маємо покращувати. Значить, на це все власні кошти, базова дотація і додаткова дотація, освітня, медична субвенція – це все в нас становить 498 мільйонів гривень. Начальник фінансового управління назвала і суму дефіциту по заробітній платі. В цілому по районному бюджету дефіцит зарплати складає 23 мільйона гривень. По охороні здоров'я – це 8 мільйонів, це рівно одномісячна сума, груднева сума заробітної плати. По техперсоналу шкіл – це майже навіть більше, як 3-місячна сума. В порівнянні з минулим роком ця сума зросла на 5 мільйонів гривень. Більше 30 мільйонів гривень. З таким дефіцитом бюджету вступає в новий рік в Луваччині. Районні обранці на сесії затвердили його в розмірі більше 194 мільйонів гривень. Без допомоги області обійтись просто не можуть. Дефіцит бюджету порядка 34,5 мільйона. У всього бюджет 194 мільйони, власних надходженням 17 мільйонів. Ну, але там йде різні субвенції, дотації і так далі. Так. Медичні галузі у нас, в принципі, досить погано, так як минулого року, на 7 місяців вистачає заробітної плати. Технічні працівники освітніх закладів, ви знаєте, що зараз будуть фінансуватися з місцевого, тобто з районного бюджету, нам вистачає на 4 місяці. Дитячі садочки на 3 місяці. От така реальна ситуація з таким з нашим бюджетом. З області ми практично не виживемо. Ми гірський район і ми без підтримки області район не виживе. Ці кошти, які ми виділили на медичну дотацію, будуть розподілені рівними порціями до кінця року. Це так, як було прошлий рік, у нас 30% була заробітна плата за січень, лютий медикам. І ми приймали рішення, перевиконання своє, що ми мали по року і вільні лишки, ми спрямовували на виплату заробітної плати своїм же працівникам, своїм людям, щоб галузь медична в районі функціонувала. Щоб приймалися люди в лікарню, щоб працювала лікарня, щоб було забезпечено харчування, медикаменти і так далі. Втім, є і позитивні очікування, є сподівання, що у році наступному нарешті почнуть відновлювати зруйновані автошляхи району. Врахована поправка звернення Закарпатської області до Верховної Ради, поправка врахована, і ми і область попала у пілотний проєкт, так само як попала Одеська область, Волинська, Львівська, за перевиконання дохідної частини от в митниці. І за рахунок, думаю, цих коштів буде і той ремонт доріг в області, і, думаю, так само і в нашому районі. 22 грудня відбулось пленарне засідання 8-ї сесії Рахівської районної ради. На порядку денному роботи було 37 питань, серед них звіт голови районної ради, галузеві районні програми, зміни до них, звернення відносно мораторію на вивіз кругляку, а також проект бюджету на рік 2017, який ухвалили. Ну, а бюджет Мукачівського району на рік наступний також затвердили. Порівняно з поточним роком тут є зміни. І мова не тільки про підвищення мінімальної заробітної плати до 3200. З рахуванням наступних критерій. Перше – це розмежування сфер відповідальності щодо утримання загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, за рахунок коштів освітньої субвенції з державного бюджету буде здійснюватися оплата праці педагогічного персоналу. За рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації обслуговуючого персоналу та інші видатки з утримання закладів освіти. Друге, передача на фінансування за рахунок коштів районного бюджету та додаткової дотації видатків на оплату комунальних послуг та енергосіїв закладів охорони здоров'я.
Бюджет району збалансований, тобто доходи рівні видаткам. Дохідна частина на 26% більше, ніж минулого року. Планується забезпечити за рахунок податків 87,5%. Офіційних трансфертів розраховують понад 553 мільйони гривень. Дотації в розмірі 84 мільйони та субвенцій на майже 469 мільйонів. Найбільш проблемним залишається фінансування освітньої та медичної сфер. Щодо фінансової децентралізації, то в районі поки тривають консультації. Ми його оголошуємо у нас в районі практично роком децентралізації. Уже підготовка пішла, вже ці сільські ради, ці селищні ради, які планують приєднати чи об'єднатися з другими сільськими радами, сільськими населеними пунктами, вже проводять зустрічі, вони зустрічаються, обговорюють ці питання. Нагадаю, за бюджетом 2017 року в найкращій ситуації будуть саме там, де вже є об'єднані територіальні громади. На Закарпатті таких поки що лише три. Децентралізація в області наразі на останньому місці в Україні. Схоже, наступного року в Закарпатті з'явиться ще один шанс на отримання доріг європейського стандарту. Народні депутати України проголосували зміни до бюджету, згідно з якими Закарпатська область входить до складу областей, які долучаються до митного експерименту. Згідно з цим експериментом, 50% перевиконання загального обсягу щомісячних показників надходжень митних платежів, мито, акцизний податок звезених на митну територію України під акцизних товарів, податок на додану вартість звезених на митну територію України товарів направляється на реалізацію заходів з розвитку дорожньої інфраструктури. І до інших тем. У наступному році закарпатцям потрібно готуватись до військових зборів. Призов резервістів та військовозобов'язаних розпочнеться вже у першому кварталі. Перший етап – це йде оповіщення військовими комісаріатами військовозобов'язаних і резервістів першої черги. Чому я кажу військовозобов'язаних? Тому що на ті збори будуть призиватися не тільки резервісти першої оперативного резерву першої черги, але і військовозобов'язані, але в обмеженій кількості. Для чого це робиться? Для того, щоб військовозобов'язані набули відповідну практику, термін проходження зборів буде тепер 30 діб. Від початку прийому військовою частиною і до звільнення після проходження тих зборів. Резервістів військовозобов'язаних, які пройшли військову службу з часткової мобілізації та учасників АТО призиватимуть на навчання в обов'язковому порядку. Варто додати, проходитимуть вони у військових частинах всієї України. Військові кажуть, такі збори до початку збройного конфлікту не проводились десятки років. Відтак минулого року по завершенні навчань фіксували низку зауважень, однак наголошують, недоліки усунули. Проведення зборів був здійснений в Генеральному штабі Збройних сил України. Були вказані на конкретні недоліки по організації в конкретних військових частинах і прийняті міри щодо їх недопущення. Це і водіння бойових машин, це і стрільба з різних видів зброї. Хто проходив збори в високомобільних десантних військах, ВДВ, ті здійснювали парашутні стрибки, тобто насправді було цікаво. Призовно-навчальні збори розпочнеться вже 17 січня. Збори проводяться в обов'язковому порядку, повідомлятимуть зобов'язаних через повістки. Військові пояснюють, боятися нема чого, це не мобілізація. Зима цього року підтвердила прогнози синоптиків та видалась холодною, ціни та рахунки на газ шокують споживачів, які не оформили субсидій. Мої колеги звернулись до компанії-постачальника, аби ті пояснили, чи можливо для пересічних споживачів реструктуризувати борги за спожитий газ та про доцільність оформлення субсидій. Андрій Білканич про те, як розраховуватись закарпатцям за газ, дивіться далі. Вже більше як півроку ПАТ «Закарпатгаз» створив спеціальний електронний кабінет, в якому кожен споживач, який користується газом, має нагоду отримати всю інформацію про стан свого рахунку, історію платежів, а також оплатити рахунки за спожитий природній газ. Зареєструвавшись в особистому кабінеті, кожен споживач ПАТ «Закарпатгазу» має самостійний доступ до інформації, яка розташована на карточці споживача. Це можна звірити баланс рахуночку, надходження платежів, занести особисто показники лічильничка станом на перше число. Все, що потрібно, аби отримати свій особистий електронний кабінет, так це доступ до всесвітньої мережі інтернет, де користувач повинен зайти на сайт 104.ua. Реєстрація займатиме не більше 5 хвилин, кажуть в Закарпатгазі. Якщо ж інтернету вдома немає, то відправити поточні показники лічильника можна і смс-повідомленням, яким особливо активно користуються люди пенсійного віку.
Кожен споживач, який користується послугами ПАТ «Закарпатгазу», може станом з 1 числа по 5 число передати свої фактичні показнички лічильничка на номер 7104. В текст вноситься 10 цифр, які є особовим рахуночком споживача. Після пробілу ставиться 5 цифрок, це є фактичний показничок лічильника. В особистому кабінеті кожен споживач отримає і інформацію щодо субсидій в разі їх надання. Оформити їх не становить жодних труднощів, кажуть «Закарпатгазботі». Потрібно тільки заповнити декларацію та відповідну заяву в органах соціального захисту населення за місцем реєстрації. Решта роботи лягає на надавачів комунальних послуг та органів соціального захисту. Діє механізм субсидій, так? Тобто малозабезпечені сім'ї. З минулого року механізм був спрощений дуже серйозно, і 90 тисяч сімей скористалися цією нагодою і оформили субсидії, і проблем з оплатою не було. Ті люди, які не оформили, значить, або в них часу не вистачило, чи ще якісь причини, чи наявні все-таки доходи, і вони не звернулися, тому вони мають заплатити за цей спожитий природний газ, тому що є механізм державної допомоги тим, хто не може платити. «Закарпатгазботі» також застерігають злісних неплатників. В разі систематичної несплати за спожитне блакитне паливо та накопичення боргу підприємству не залишається нічого, як відключити від газопостачання споживача, поки не буде виплачена вся сума заборгованості. Однак, за словами керівника «Закарпатгазбуту», підприємство йде на зустріч тим споживачам, які бажають сплатити, однак не в змозі здійснити це у повному обсязі. Якщо ми бачимо дійсно, що людина щомісячно сплачує, але щось не доплачувала за зиму, то ми оце навантаження, та, що вона не змогла, ми розбивали на літній період, щоб вона до жовтня, до початку опалювального періоду вийшла в нуль, але змогла за літній період залишитися з газом і заплатити борги. Таких сімей було дуже багато, хто звернувся, і ми йшли на зустріч. Отримати повну інформацію щодо можливої заборгованості за спожитий газ можна в цьому ж особистому кабінеті. Сьогодні його послугами користується більше 30 тисяч закарпатців. Що ж стосується СМС-повідомлень, то тільки з 1 по 5 грудня «Закарпатгаз» отримав такий спосіб близько 12 тисяч повідомлень. Варто додати, що навіть в новорічно-різдвяні свята контакт-центр працюватиме без вихідних. Тож всі споживачі, у яких виникають питання, пов'язані із газопостачанням, можуть телефонувати з 8 ранку до 8 вечора. Всі інтернатні установи, які наразі діють в Україні до 2020 року, будуть ліквідовані в рамках впровадження Національної стратегії захисту прав людини, розробленої адміністрацією президента. Про це говорили всі медіа торік. Цього року Міністерство освіти і науки України повідомило, що до 2022 року учнів із спеціальних шкіл для дітей із затримкою психічного розвитку поступово переведуть до інклюзивних класів загальноосвітніх навчальних закладів. А з 1 вересня 2017 року буде припинено набір учнів до підготовчих та перших класів спеціальних шкіл та забезпечено умови для навчання цих дітей у спеціальних або інклюзивних класах загальноосвітніх шкіл. Відповідну постанову було затверджено в жовтні 2016-го. За словами чиновників, це має допомогти забезпечити рівний доступ до якісної освіти дітям з особливими освітніми потребами. Буде сприяти їх успішному навчанню, розвитку і соціалізації. Перед тим, як пройти навчання в загальноосвітні заклади, ці діти будуть вчитися в спеціальних підготовчих класах, а вже потім перейдуть у спеціальні та інклюзивні класи навчальних закладів. У Нижньому Бистрому, що в Хуцькому районі, вже 57 років поспіль діє школа-інтернат, де зараз виховуються такі діти. Тут є ще й напівсироти, діти матерів-одиначок та розлучених батьків, а також діти вулиці. Наразі загалом у закладі навчається та виховується 150 дітей. Інтернат знаходиться на утриманні держави, проте піклуються про нього переважно спонсори, в тому числі й за кордоні. Про історію школи та її життя і життя вихованців Вікторія Василенець. Нижньобистрівська загальноосвітня школа-інтернат заснована у 1959 році. Розмістили ж заклад у пристосованому приміщенні. У 1956 році ГЕС запустили, і будівельники виїхали, і пустували приміщення. Тоді на базі цих приміщень було відкрито школу-інтернат. Оцей корпус навчальний. Значить, тоді прийняли рішення, тут насадили другий поверх, який і до сьогоднішнього часу діє. Він тоді планувалося тимчасово, але із 1959 до 2016, до кінця, він
стоїть без внутрішньої реконструкції. Немає нічого більш постійного, ніж щось тимчасове. Тож, так і тут. Другий поверх навчального корпусу досі діючий. Щоправда, перекриття між першим і другим поверхами необхідно замінити, та і сходи тут тареньки. Потребують ремонту. Дах на школі дірявий, протікає. Стеля та стіни вкриті мокрими плямами. Тож, стан навчального корпусу бажає кращого. Вже десь років з 10, напевно. Є проєктно-кошторисна документація нового будівництва, і навіть ми вже почали часткове будівництво народним методом, як тоді називали в 90-х роках минулого століття, але в зв'язку з браком коштів це і заморозилося. Зараз я би вже не ставив питання про нове будівництво навчального корпусу, а продовження його реконструкції, тому що за ці роки багато коштів вкладено в те, що він змінився. Загалом тут розміщено 9 класів. Опалюють приміщення кахельними трубками. Усучаснення потребує і надвірний туалет. Його вкрай необхідно замінити на внутрішні вбиральні. Зовсім поряд знаходяться адміністративно-господарський та спальний корпуси. Останній збудований у 1975 році. Він типовий, однак, лише за проектом і не розрахований на дітей. Те, що за свої майже 60 років заклад не бачив капітальних ремонтів, стверджувати тамтешні не можуть. Бо ремонти були, щоправда, за рахунок спонсорів, у тому числі і закордонних. За останні 5 років у нас відбулися 3 капітальні ремонти. У 2016 році, де ми замінили на навчальному корпусі всі вікна другого поверху і всі двері у всіх класних приміщеннях. Кошти спонсорські. Замінили водостічні труби на адміністративному корпусі. Крім того, поміняли у 3 класах учнівські меблі, тобто парти, стільці і тому подібне. Крім того, у 2013 році оновили на навчальному корпусі фасад, а у спальному замінили сантехніку. А передували цьому роботи у харчоблоці та їдальні. До речі, у 2011-му був збудований дитячий ігровий майданчик. Усе завдяки меценатам. Спальний корпус потребує капітального ремонту. До слова, у 2006-му у ньому вдалося реконструювати душову. Вбиральні тут внутрішні оновлення. Є кімната відпочинку та кімната, яку використовують під актовий зал. Не так давно відкрили у закладі тренажерний, адже тут за здоровий спосіб життя. Бігова доріжка, значить, теж під контролем вчителя приходить, включає, і діти тренуються, тобто розвивають усі види м'язів і на відживних оцих підставках, і для ніг м'яза, і велосипед. Власне, наразі тут навчається та виховується 156 дітей. Це в основному діти Хуського району. Позаяк школа-інтернат знаходиться у комунальній власності Хуської районної ради і засновником є Хуська районна державна адміністрація. Частина дітей Міжгірського району, частина дітей міста Хусти як територіальної одиниці і двоє дітей маємо із Тячівського району. Такий склад дітей у нас у школі на цей рік. В основному це діти із багатодітних та малозабезпечених сімей, а також ті, які відносяться до групи ризику. Є частина й неблагополучних родин та дітей вулиці. До прикладу, Евеліна з Хуста навчається у 2 класі. Дівчинка із багатодітної родини і наразі сидить із сестричкою за однією партою. Хоч у дівчаток і є різниця у віці. У мене є мама, тато і 2 сестрички. І тут ще то 2 брати і сестра. Тут подобається, що нас тут готують гарно, одягають, нам тут добре. В цій школі в Евеліна є ще 2 брати. Старший 14-річний Роман навчається у 8 класі. У нас багатодітна сім'я, батько на заробітках, мама з дітьми, у мене ще 2 сестри вдома. Маленькі? Так. Угу. Чи подобаються тобі умови перебування у школі? Так, навчатися тут добре, вчителі добрі. Стараються нас навчити многому. Роман мріє вчитися і далі. Хоче вступити у професійний ліцей і здобути професію автомеханіка. Адже найбільше полюбляє автівки і їхню швидкість. Проте попереду у хлопця ще один навчальний рік в інтернаті. Його однокласниця Людмила родом з Ізихуського району. Має обох батьків, брата і сестру. В школі мені подобається. Тут гарно годують, тепло.
Навчання тут іде за програмою, як у звичайних школах. Виховний процес дуже багатогранний, кажуть вихователі. Ми цього року робимо акцент на національно-патріотичному вихованні, тому що складна ситуація в державі, як бачимо. У закладі 42 працівників. Це і вихователі, і вчителі. Харчування тут чотирьохразове. 47 – 150 гривень на день. 156 діточок харчується. На обід у дітей і перше, і друге. Меню різноманітне. Дотримуються кухарі і технології приготування їжі. А також, відповідно до вимог, зберігають продукти. Загалом дітям подобається, як їх годують, адже у більшості із них вдома немає такого різноманіття страв. Тут дуже смачно готують. Готують нас на 4 рази на день: сніданок, полуднік, обід і вечеря. На обід дають перше і второе. На второе може бути картошка, риба. На вечерю теж такої гречка, хліб і овочі, фрукти також дають. Що найбільше подобається? Мені найбільше подобається картошка жаркою. У цілому дітям, незалежно від віку, подобається у школі-інтернаті, що у Нижньому Бистрому. Адже для багатьох це справжня домівка. Відзначили професійний день закарпатські адвокати, удостоїлись нагород та відзнак. В урочистостях взяли участь більш ніж сотні адвокатів, що представляли всю регіональну закарпатську адвокатську спільноту. Привітати їх з професійним святом прийшли представники органів державної влади, місцевого самоврядування, юстиції, судових та правоохоронних структур. Без них будь-яке правове поле заміноване. Тільки вони можуть законно захищати нас від закону. І саме адвокати здатні поставити справедливість на її законне місце. Якщо раптом необхідно людині якийсь захист, вона одразу шукає адвокатів, вона шукає юридичну підтримку. Це не обов'язково пов'язано з якимись злочинами, але з юридичною підтримкою. Почесні грамоти та подяки кращим правозахисникам вручили від Закарпатської ОДА та облради. Привітати та вручити відзнаки адвокатам краю приїхав сам президент Спілки адвокатів України Олександр Дроздов. Шановні колеги, я всім бажаю терпіння, я всім бажаю злагоди, я всім бажаю толерантності і мирного неба над головою. Олександр Дроздов вручив від імені Національної асоціації адвокатів України орден із відповідним званням «Видатний адвокат України» відомому закарпатському адвокату, заслуженому працівнику освіти України, професору Хомі Олексику та інші нагороди Спілки адвокатів України. На святі був присутній і президент громадської організації Асоціація адвокатів України Олег Рачук, який вручив голові Ради адвокатів Закарпаття найвищу відзнаку організації за вагомий внесок в розвиток адвокатури України та повідомив про перемогу Олексія Фазикоша у всеукраїнському конкурсі «Адвокат року» в номінації за активну роботу у системі адвокатури. Під час урочистостей підписали меморандум про співпрацю між Спілкою адвокатів України та Асоціацією адвокатів України. Побажали наснаги у роботі адвокатам та вручили подяки на святі і прокурор Закарпатської області Володимир Гаврилюк, суддя апеляційного суду Закарпатської області Ганна Фазикош та керівники інших державних структур. Це говорить про те, що закарпатська адвокатура має престиж, вона єдина, консолідована, монолітна, і ми працюємо в ногу з часом з тими вимогами, які ставить сьогодення України. Також Олексій Фазикош повідомив про присвоєння Радою адвокатів Закарпатської області звання «Заслужений адвокат Закарпаття» 20 правозахисникам. Завершили ж урочистості святковою програмою від зіркових гостей. Ну а пересвяткова метушня починає охоплювати закарпатців, а з тим і клопоти, оскільки обійдеться святкування. І ложки дьогтю пересвяткову атмосферу додають хіба що тільки ціни. Чомусь в Україні прийнято, що вони стають набагато більшими якраз перед святами. Тож продукти зростуть в ціні, які залишаться без змін, та яка альтернатива домашньому святкуванню, дізнавалась Тетяна Легеза. Вже за тиждень ми будемо зустрічати новий 2017 рік. І, звичайно, не обійдеться без застілля. Що смакуватимуть громадяни і скільки це обійдеться, йдемо перевіряти. Новий рік більшість городян вирішують зустріти у домашньому колі. Передусім, це зручно і не сильно б'є по гаманцю. І завбачливі господині вже знають, що подавати до святкового столу. Меню практично не відрізняється. Страви традиційні, усім відомі. Ставимо обов'язково рибу фаршировану, утку з яблуками, салат олів'є, риби, птицю не кладемо в цьому році, бо петух, щоб він на нас не сердився. Ну, дорого, звісно. Стіл дуже дорогий. Ікра, звісно, має бути на столі. Хоча б один раз в рік поласуватися.
От, так що хотілося б, щоб був гарний, тим паче петух червоний, ікра червона. Різний олів'є. Ну і там, не знаю, шубу, все таке вкусненьке. До прикладу, пані Ольга вже купує овочі до святкового столу. І завжди на одному місці. Тут продукти і ціни, каже, перевірені. У копієчку обійдеться м'ясо. Воно на салати та закуски. Огірки купую, чорнослив, чесник, картоплю, салати, м'ясну продукцію різну. Рулети, котлети, відбивні. І пані Ольга має рацію. М'ясо цьогоріч задоволення не із дешевих. Якщо ви надаєте перевагу свинині чи яловичині, вартість яких мінімум від 65 гривень. По 65 ребра – це з телятин. 85 – шея, задня ножка – 125-130. А свинина дешевше – 75. 80. Смотри, що треба. Чим лучше, тим дорожче. Тільки за кілька кілограмів кожного з видів м'яса доведеться відрахувати мінімум 345 гривень. Але є ймовірність, що і така цифра може змінитися. Все залежить від того, яка буде обстановка. Не буде м'ясо, буде дорожче. Не буде м'ясо, буде дешевше. Хоча трошки дешевше може обійтися курка. Ціни за філе, гумілку, крила не вище 70 гривень за кілограм. Але тут нас відразу запевняють, що перед святами ціни зростуть. А от ковбасні вироби від 100 гривень дорожчати не будуть. Філе в нас 69,90. Ніжки 44, крила 30-40, різні ціни. Ну, філе може гривня, дві підніметься. Ніжки, крила це може, ну все рівно це не все, це ще все рівно будуть підніматися ціни. Шиночка в нас 140, домашні ковбасочки 140, 150 сухенькі і такі теж 140. Вирізка, корейка 160, бекончики домашні 100 гривень, сало солене 70. Не обійдеться святкування і без риби. За кілограм карася просять 35-40 гривень, пеленгаз – 80, та сом сьогодні коштує сотню. За кисломолочні продукти ціну обіцяють не змінювати. Та яйця, які сьогодні коштують 2 гривні 20 копійок за штуку. Сметанка – 40 гривень кілограм, бере за 120-140. Не буде зростати ціни. Люди грошей і так немає. Вона і щасливі будуть на свята. Ціни на овочі та фрукти продавці обіцяють залишити так само без змін. Яблука, банани, мандарини на ринку можна придбати від 15, 20, 25 гривень відповідно. Серед овочів ціни доволі різняться. За свіжі та несезонні перець, огірки та помідори треба сплатити більше 40 гривень. Від 25 гривень коштують сухофрукти. Продавчиня пані Олена каже, що все своє з домашнього городу, а тому дорожчати її продукція не буде. Яблука сухі, грушка суха. Ну, от 50 до 80 гривень, так, в неділях. Ну, 50 чорносливі з косточкою, 80 хороші без косточки, яблука 25 і груша 35. Сушені гриби нині коштують від 70 гривень. І не забуваємо про ще один продукт, без якого святкування не обходиться. За пляшку вітчизняного шампанського доведеться викласти від 80 гривень. Ми підрахували, скільки коштуватиме купити по кілограму із кожного виду м'яса, овочів, фруктів та найдешевшого карася і алкоголь. Загальна сума новорічного столу трохи шокує, адже святкування може обійтися у 1700 і вище гривень. Хтось святкує Новий рік вдома, а дехто в ресторанах. Скільки обійдеться новорічне застілля в закладах Ужгорода, зараз дізнаємось. Телефонуємо до двох відомих ужгородських ресторанів та нічного клубу. Вартість застілля у закладах у новорічну ніч сягає від 1000 гривень. Стали столи по 1200 гривень, то 6 чоловік на стол і чоловіка 1200 гривень. Скажіть, будь ласка, а що входить в ціну? Холодне, три віда салата по три порції, потім гарячі порціони, сладкий стол буде, фруктовий стол, а вході туди ще салюти будуть, буде ведуча, буде Дід Мороз з Снігурочкою. Залишилися вільні місця тільки на першому поверсі. 1000 гривень чоловіка меню, танці будуть на другому поверсі, фотозона на другому поверсі, основна програма буде на другому поверсі. Почнемо працювати у перший вечір, вечірка новорічна буде, столики, якщо там до 6 чоловік, це буде коштувати 2000 гривень, якщо до 12, там, до 10 чоловік, це буде коштувати 3000. А підкажіть, будь ласка, яка буде новорічна програма? Просто новорічна вечірка буде.
Як бачимо, домашні застілля від ресторанів цінами відрізняється у декілька сотень. Але у новорічну ніч найголовніше – хто поряд та не забувати незмінне правило – споживати з розумом. З року в рік з приходом новорічних свят до нашого краю з'їжджаються тисячі туристів з надією добре провести час. Не лише гірськолижні спуски та підйомники маняють до себе мандрівників. Ті, хто бажає відволіктись від метушні, знаходять спокій в Карпатах. Наші журналісти відправилися слідами туристів та дізналися, як приймають подорожуючих туристичні заклади, з якими несподіванками вони можуть зіткнутися та чим варто спорядитись, аби відпочинок вдався на славу. Світлана Бабуська пережила пригоди туристів на Закарпатті. Романтика, свіже повітря та адреналін. Дещо можна відчути таке поєднання, якщо не в Карпатах. Саме так говорять туристи про наш край, які відпочивають тут вже не перший рік. Не зупиняє мандрівників ні погана інфраструктура області, ні надзвичайно низька температура повітря. Саме тут вони знаходять хорошу можливість поєднати корисне заняття для здоров'я із зимовими розвагами для душі. Приїхали зі Львова, подобається. Але наразі оцей склон, тому що ми піднялися відку наверх. Це було жахливо, там немає ні нормальної дороги, там все в камінях. Нам сказали, що вугіль не працює спочатку. Тому що це природа, так. І ми от скільки другий чи третій день тут відпочиваємо, це відчуття, це тут треба побувати. А з недоліків чи можете щось сказати? Дороги. Дороги вас налаштовують. Дуже жахливі дороги. Як це бути туристом Закарпаття, зіткнутися із усіма перевагами та недоліками відпочинку у горах, наша знімальна група вирішила випробувати на собі. Першим пунктом призначення ми обрали гірськолижний комплекс. Люди приїжджають сюди і крім фотографій і своїх покращеного здоров'я звідси нічого не вивозять, ніякі ресурси. Ні ліс не вивозять, нічого. Вони тільки любуються тими пейзажами, які тут є. І це треба розвивати. Це має бути основа розвитку Закарпаття однозначно. І не тільки Закарпаття, Прикарпаття, всіх Карпат. Але тут потрібно бути вкрай обережними, щоб не травмуватися. Адже попри безперервну роботу інструкторів комплексу, швидка допомога приїздить сюди декілька разів на день. Я екстремальний спортсмен. Екстремальний? Екстремал, так? Да, екстремал. Ну, перший раз це займаюся зимовим видом спорту, це перший мій досвід. Ті, хто не може назвати себе екстремалом, відправляються визначними пам'ятками Закарпаття. Перше, куди ми навідалися – водоспад Шипіт. Не дивлячись на температуру мінус 15, туристи з усієї України їдуть, щоб подивитися на одне з семи чудес Закарпаття. Зараз ми у них дізнаємося, чому вони сюди приїхали і які враження отримали. Тож, рухаємося. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали і які у вас враження від цього місця? Нас просто примусово привезли, забрали паспорти, і от ми в шоці, ми не знаємо, де ми. Нам кажуть, що треба сніг відкопувати і посипати піском. Ну і як вам такий полон? Ну, як вам сказати, непогано, поки годують. Кажуть, що перестануть годувати, от тоді ми почнемо переживати. Головне, щоб паспорти віддали, щоб ми мали можливість повернутися назад. Ми не перший раз, ми приїжджали вже рік назад, були осінню. Було красиво, але по-другому. А зараз зимою, мабуть, навіть красивіше, ніж осінь. Наступне місце, куди часто приїздять туристи – озеро Синевир. Доїхати до нього взимку вкрай важко, автомобілем не доберешся. Ми впевнилися на собі. На щастя, світ не без добрих людей, і нам все-таки вдалося виїхати. Однак, як і можна було здогадатися, побачили не озеро, а кригу, вкриту снігом. Синеверське озеро взимку не менш казкове, ніж влітку. Зараз його водне дзеркало повністю вкрите кригою. Адже перші 16-градусні морози в цих краях вдарили ще на початку грудня. Тож, як ми зрозуміли, погані дороги та карпатський холод деяким туристам лише урізнобарвлює відпочинок. Можливо, саме тому з року в рік гостей у нашому краї стає все більше. 25 грудня Різдво святкують християни західного обряду. Закарпатці, які відзначають народження Христа саме в ці дні, збираються в родинному колі на різдвяний святвечір. Вірники зібрались і на традиційні різдвяні служби. Цього дня церква закликає вірників прощати один одному та відкривати свою душу перед Богом. Гарних святкувань всім, хто прославляє народження Христа цими днями, всім інших приємних передсвяткових клопотів. Це була підсумкова програма «7 днів». Залишайтесь і надалі з «Зимстудіо». Звертайтесь за номером 067-311-7277. Пишіть нам на електронну адресу та заходьте на наш сайт, аби знати більше про те, чим живе Закарпаття. В студії працювала Вікторія Росул. Наразі прощаюся з вами. Тримайтесь і тільки хороших новин.